Про справи Тимошенко і Луценка говорили з президентом України поважна американська гостя. До Києва завітала заступник держсекретаря США Венді Шерман з офіційним формулюванням для вивчення ситуації в Україні. На зустрічі з гостею Віктор Янукович дякував США за допомогу у демократизації країни, а Шерман говорила про швидку майбутню зустріч нового держсекретаря США Джона Керрі із міністром закордонних справ Леонідом Кожарою, але не з Віктором Януковичем. Як пишуть американські ЗМІ, радник Керрі рекомендують йому утримуватися від зустрічі з українським президентом, поки не припиниться переслідування опозиції. Як заявила Венді Шерман в ексклюзивному інтерв'ю Радіо Свобода, справи Тимошенко і Луценка – головна перепона для двосторонньої співпраці. Я знаю, що в Україні існують різні думки щодо справи Тимошенко та інших, але у Сполучених Штатах та Євросоюзі ми впевнені, що у цих справах не було правосуддя. Ми очікуємо, що українці досягнуть певного консенсусу по розв'язанню цих справ, що Україна перегляне ці справи і вони будуть вирішені.